Історія Наму відзеркалює складну політичну, соціальну і культурну історію українського народу на шляху до побудови власної держави. Від початку музей, як і вся українська культура, стикався із безліччю викликів у боротьбі за право бути і бути собою. У 1888 році група київських вчених та громадських діячів, шанувальників старовини і мистецтва, подали перший запит на створення міського загальнодоступного музею в Києві. Проте відповідь тодішньої міської влади була надто категоричною. По сведениям, собраним по губернії, в учреждении подобного рода нужди не представляється. Та попри це, у 1894 році питання про музей порушив київський віце-губернатор Дмитро Федоров. А згодом ініціативу зі спорудження будівлі та формування колекції перебрало на себе засноване у 1897 році Товариство старожитностей і мистецтв, яке очолив Богдан Іванович Ханенко. Завдяки старанням товариства міська дума виділила земельну ділянку для майбутнього музею, там, де колись був рівчак. Конкурс виграв проект Петра Бойцова під назвою «У короткий термін». Втілював його Володимир Ніколаєв, а закінчував – Владислав Городецький. За браком коштів первісний проект було втілено лише на третину. Та незважаючи на це, вже за 2 роки відбулася перша виставка. Першим директором Товариства старожитностей і мистецтв призначило Миколу Білящівського – археолога, етнографа, мистецтвознавця, громадського діяча, людину, яку можна з повним правом назвати батьком музейної справи в Україні. Зрештою, 30 грудня 1904 року відбулося урочисте відкриття та освячення музею, що отримав офіційну назву «Київський художньо-промисловий і науковий музей імені государя-імператора Миколи Олександровича». На той час музей було лише 2 наукові співробітники – це директор музею Микола Білящівський та завідувач археологічного відділу, відомий історик та археолог Вікенцій Хвойка. Цікаво, що на той час зарплатню вони отримували з пожертв членів товариства, а сам Микола Білящівський мешкав в одній із кімнат підвалу музею. Колекція формувалася теж завдяки небайдужим представникам української громади. Наприклад, родина Терещенків пожертвувала понад 8 тисяч карбованців на придбання експонатів. І все ж музей мав колекції живописних, археологічних, декоративно-ужиткових предметів. Микола Білящівський вважав, що музей повинен бути монументом української вікової культури, монументом монолітним, неподільним і грандіозним. Активний розвиток музею, його бурхливе життя призупинила Перша світова війна. Загрозливе становище на фронтах змусило вдатися до екстраординарних заходів. 6 вересня 1915 року найбільш цінні експонати з колекції музею, а це 6,5 тисяч одиниць, вивезли до Москви на зберігання в Імператорському російському історичному музеї. До Києва вони повернулися аж 1921 року. Але музейники лишалися відданими своїй справі навіть на фронті. Так, завідувач історико-побутового відділу і відділу народного мистецтва музею, видатний етнограф і археолог Данило Щербаківський, перебуваючи в лавах армії на Галичині і Буковині, робив знімки історичних споруд та збирав ікони. Щербаківський поповнив збірку музею на понад 30 тисяч експонатів. В експозиції цієї зали найбільшу кількість ікон майже 70% від представлених тут привіз у 1914-15 роках Данило Щербаківський з фронту Першої світової війни. З початком революційних подій 1917 року Україна всіляко намагалася здобути власну державність. У період національно-визвольних змагань 17-21 років влада в Києві змінювалася безліч разів. Бойові дії часто велися прямо на вулицях міста.
Всі національні уряди – УНР, Гетьманат Скоропадського, директорія – розуміли вагу і роль музею в розбудові української культури, проте не встигли втілити свої плани. У цей період музей неодноразово опинявся під загрозою. Наприклад, денікінці намагалися винести золото, але музейники захистили колекцію і не дали цього зробити. Після встановлення більшовицької влади розпочалася кампанія з вилучення цінностей начебто для продажу за кордон. Але насправді ці твори відправлялися в Москву, де поповнювали колекції тамтешніх музеїв. Музейники не припиняли відстоювати колекцію. Так український вчений мистецтвознавець Федір Ернст виступив із відозвою про те, що розпродаж цінностей – це злочин. І в 22-му році уряд все ж випустив постанову про заходи припинення вивозу за кордон речей музейного значення. А Данило Щербаківський відстоював кожен експонат, доводячи його музейну і культурну цінність. «1920-ті роки були для музею суперечливим часом. З одного боку, це доба українізації, активного розвитку національної культури. У музеї відбулося кілька знакових виставок. Наприклад, у 25-26 роках – український портрет, у 26-му – велика виставка творів Георгія Нарбута, у 29-му – українське малярство». Разом з тим, у 23-му році музей очолив Андрій Вінницький, колишній працівник ЧК. Він, а також очільник музейної бібліотеки Антін Онищук, відверто цькували Данила Щербаківського, публічно звинувачували в неналежному зберіганні і псуванні музейних предметів. 10 червня 27-го року Данило Щербаківський, не витримавши цькування, наклав на себе руки. Найбільшого розмаху репресії набули в 30-х роках. У 37-му році розстріляли половину музейного колективу, репресували митців і навіть твори. У 37-39 роках формувався спецфонд, куди потрапили формалістичні, політично та ідеологічно шкідливі предмети збереження. Ми зараз знаходимося в 7-му фондосховищі. Саме в цьому фондосховищі з 1937 року по 1939 рік збиралися твори формалістів, націоналістів та ворогів народу, як їх охарактеризували партійні ідеологи. Звісно, термін «формалізм» ми вживаємо тільки завдяки їм. І він не є мистецтвознавчим. Хто потрапляв до спецфондів? Насправді це були художники, які таким чи іншим способом не підходили для тієї радянської влади. Серед них, звісно, всі бойчукісти. Серед них інколи траплялися художники, які навпаки подобались партійним ідеологам. Інколи потрапляли твори і зовсім таки реалістичного напрямку, як, наприклад, твір Івасюка «В'їзд Богдана Хмельницького в Київ». Що трапилося потім з цими спецфондами? Ми мали знищити їх в 39-му році, але не знищили. Почалася Друга світова війна і, очевидно, вже було просто до цієї історії. В 53-му році знову ж таки спецфонди мали знищити, але тоді знову пощастило, помер Сталін, і всі твори з категорії спецфонд були переведені до нульової категорії. Тобто не основний фонд, який ніколи не перевірявся вищими організаціями, а просто зберігався. Спецфонд вцілів дивом. Тепер ці твори становлять основу експозиції другого поверху постійної експозиції Національного художнього музею України. Друга світова війна нанесла непоправні втрати колекції музею. Після окупації Києва нацистами музеї стояли розграбовані. За актом 30 липня 44-го року кількість втрат сягала 30 тисяч одиниць збереження. Список втрат Другої світової війни, а саме творів нашого музею, на 49-й рік налічував більше 900 експонатів. Були вивезені твори і Олександра Мурашка, і Пимоненка, і Святославського, і Маневича, і, звісно, твори формалістів, ворогів народу також вивозилися. Це серед них був і Пальмов, і Бурлюк, і Олександр Екстер. Звісно, дуже цікавили твори соціалістичного реалізму, якщо можна так назвати. Ми розуміємо, що на той момент цей напрямок тільки формувався, але він був дуже ідеологічно забарвленим. Наразі список наших втрат нараховує більше 800 одиниць. Чому так? Насправді, до цього списку, на жаль, не увійшли твори спецфонду.
на 49-й рік вони були засекреченими. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб відновити повний список. І наразі він орієнтовно нараховує більше 1000 одиниць. Більша частина вивезених до Німеччини творів так до музею і не повернулася. В радянські часи, як відомо, культура перебувала під жорстким ідеологічним контролем. Музей слугував одним з інструментів формування правильних поглядів радянської людини. Водночас в 1970-80 роки держава виділяла чималі кошти для поповнення музейної збірки. Завдяки фаховості музейників колекція збагатилась творами 19 століття, які перебували переважно в приватних колекціях. Здобуття незалежності України дозволило музею позбутися ідеологічного тягаря та відкрило нові можливості в переосмисленні та популяризації українського мистецтва. Вже на початку 90-х років в музеї була кардинально змінена постійна експозиція, до якої ввійшли твори і явища, які не показувалися в радянський час. Також протягом 90-х років в музеї відбулися важливі етапні виставки, пов'язані з сучасним мистецтвом, з відкриттям маловідомих або штучно викреслених явищ в українському мистецтві. А також відбулося перше переосмислення комплексної історії українського мистецтва ХХ століття. Під час Революції Гідності НАМУ опинився буквально на лінії вогню між силовиками і протестувальниками. Тоді музейники не полишали колекцію, чергували в музеї, ночували тут навіть під час боїв. І знову музей дивом вцілів. За 121 рік буремного життя будівля музею потребувала реставраційних робіт, які ведуться з 2018 року по цей день, а музей не припиняє приймати відвідувачів. За цей час нам вдалося полагодити дах та зробити велику частину фасадних робіт, повернути музею його рідний м'який теракотовий колір. 2020 рік додав до наших викликів і спалах епідемії COVID-19, який перевів роботу музею у дистанційний режим. Але і зараз ми не здаємось, опановуючи нові формати. Адже знаємо, що кожен виклик, кожна перешкода – це крок вперед.